Шановні колеги, я ще раз хочу, в нас була перерва в плані, скажімо так, телемосту, я хочу ще раз нагадати вам, от є дуже такий гарний вислів, якщо ви любите мікроорганізми, то вам пощастило з планетою. Тому що Земля – це планета мікроорганізмів, а людина практично зроблена з мікроорганізмів, тому що лише 10% людського тіла – це 10% клітин зародкових чи соматичних. Все інше – це мікроорганізми, які мають величезний потенціал генетичний, про який ми говорили, і які також на нас дуже потужно впливають. І ця кількість мікроорганізмів така велика, що навіть має свою масу до 2 кілограмів маси тіла людини. І на сьогодні людину розглядають як хмару мікроорганізмів в тонкій оболонці гуманоїда. Ми говорили про мікробіом, про його складові. І я хочу сказати, що мікробіом є сам по собі цілою ланкою системи, раніше називалась вона колонізаційна система, а зараз вона називається антиінфекційної резистентності. Тобто всі представники мікробіому, нормальна, потенційно і патогенна мікрофлора – це ціла ланка, мікробіологічна ланка системи антиінфекційної резистентності. Друга ланка, та, яка контролює ріст цих мікроорганізмів, це імунологічна ланка, куди входять фактори загального і місцевого чи мукозального імунітету. І я хочу підкреслити таку річ, колеги, що дуже важливо, що ці ланки, вони підтримують фізіологічне чи низькорівневе запалення на всіх абсолютно локусах, всіх локусах нашого організму, але найбільше на вхідних воротах інфекції у ротоглотці. І мені хотілося б підкреслити таку річ, що оцей локус, який є вхідними воротами для будь-якої інфекції, рото, носо, глотка, він має дуже потужний захист. Цей захист це не що інше, як ротоглотковий секрет, який, як ви бачите, містить величезну кількість захисних факторів. І це, перш за все, фактори неспецифічного захисту. Серед них найпотужнішим є лізоцим. Я процитую великого нобелівського лауреата Павлова, який ще, ну вже фактично більше 100 років, 120 років сказав таку річ. «Вот тій госпожа слюна, іж какая прелість!» Він розумів, наскільки важлива ця рідина біологічна для збереження нашого захисту на вхідних воротах. Пройшло зовсім небагато часу, 20-річчя. І ще один нобелівський лауреат, сер Олександр Флімінг, той, який нам дав, відкрив еру антибіотиків, він в своїх дослідах показав, що є деякі захисні фактори, який він назвав в подальшому лізоцим, які роблять оцей ротоглотковий секрет дуже потужним захисним захистом нашого організму. Лізоцим, на сьогодні ми знаємо, що це фермент, антибактеріальний фермент, той фермент, який руйнує клітинні стінки бактерій, і завдяки оцим осколкам опосередковано синтезує, сприяє синтезу секреторного імуноглобуліну А. Зверніть увагу, що лізоцим є фактично у всіх органах і системах, абсолютно у всіх, але найбільше його в тих рідинах, до яких відноситься носоглотковий секрет, ротоглотковий секрет, слина і, звичайно, грудне молоко. Я не можу педіатрам це не сказати, бо це дуже важливо. Справа в тому, що в грудному материнському молоці концентрація лізоциму в рази вища, ніж в коров'ячому молоці. Це перше. І от подивіться, яка мудра природа. Виходить, що як тільки йдуть на спад наші захисні сили дитини, які вона отримує від матері, пам'ятаєте перші 6 місяців? Подивіться, після першого року, після першого півріччя життя в материнському молоці різко зростає кількість лізоциму. І ми знаємо прекрасно, що діти, які знаходяться на грудному вигодовуванні, вони менше хворіють, вони легше хворіють. І, звичайно, це дуже важливо розуміти. І ви бачите той перелік ефектів, які притаманні лізоциму. І це не тільки протигрибковий, антибактеріальний, як раніше думали. Подивіться, от я даю посилання, що лізоцим
може інгібувати вірусну реплікацію. Але саме основне, тут його не видно, воно щось зрізалося. Я ще раз хочу підкреслити, він підтримує фізіологічне низькорівневе запалення, завдяки якому оцей локус є захищеним. Тобто не піднімає голову мікробіологічний компонент. Він отак гармонійно коригується оцим запаленням. І от запальний процес в ротоглотці, в носоглотці стає клінічно значущим лише тоді, коли до цього низькорівневого фізіологічного запалення приєднуються такі клінічні симптоми, як біль в горлі, біль в ротоглотці, біль в ротовій порожнині, порушення ковтання і так далі, а також ознаки запалення загального, такі як гарячка, як інтоксикація. І це значить, що в даному локусі є не спрацьовує щось. З одного боку, це може бути дефіцит компонентів неспецифічного захисту. З другого боку, є надмірна контамінація мікроорганізмами. Тобто страждає чи одна, чи інша ланка системи антиінфекційної резистентності, ми з вами розуміємо, так? І я думаю, вам зараз буде дуже цікаво те, що розкаже Наталія Олегівна, вона мене просто шокувала. І в цій ситуації, коли страждає антиінфекційний захист на вхідних воротах для інфекції, формуються такі нозологічні форми, як тонзиліти, фарингіти, а також ще й до того періодонтити, глосити, гінгівіти, стоматити. І я хочу сказати, що якщо для педіатра підходить до діагностики лікування фарингітів, тонзилітів, це ми це знаємо, так? То те, що стосується патології ртової порожнини, тут ми, в нас є дуже багато питань, і ми просимо вам до... І дуже багато спільного. І в нас отакий, у вас є... Давайте відповімо. Що входить, прошу подивитися, до поняття система антиінфекційна резистентність? Мікробіом слизових оболонок, місцеві фактори захисту, загальні фактори захисту, мікробіом шкіри. Все перелічене вірно чи все перелічене невірно? Все перелічене вірно. Або все перелічене невірно, 5% думають, що 5, ну, що все перелічене вірно. Тобто з одного боку мікробіом, так? З другого боку всі абсолютно фактори імунного захисту. Дякую, Галина Володимирівна. Шановні колеги, ми сьогодні маємо з вами останню лекцію, всі втомились. Ну, але я думаю, що нам з вами буде цікаво, тому що зараз ми поговоримо про ті речі, які поєднують і стоматологів, і педіатрів в єдиному стремлінні зберегти здоров'я дитини. Порожнина рота є відкритим біотопом. Сказати, що вона колись буде стерильною, це, мабуть, ідея, яка є, ну, абсолютно неправильне поставлене перед нами завдання. Сказати, що ми досягнемо такого успіху і на якийсь час зупинимо поступлення мікроорганізмів, грибків, вірусів до порожнини рота, теж абсолютно завдання, яке нам не по силам. Тому ми повинні пристосовуватися до того, що маємо, і жити в умовах, коли порожнина рота є густо населеним таким біотопом, і якось співпрацювати з тою флорою, яка в порожнині рота живе. Сама порожнина рота не є однорідним біотопом. Ви, мабуть, задумувались над тим, що є, наприклад, спинка язика, яка більше торкається повітря, і тому, мабуть, на її поверхні є більш аеробна мікрофлора, так? А є простір під язиком, в дистальних відділах порожнини рота, в міжзубних проміжках, де кисню нема, там є більше анаеробна мікрофлора. Це ми говоримо про здорову мікрофлору порожнини рота. Ну, ми зараз з вами з'ясуємо, що здорових людей в Україні і дітей практично нема. Якщо ми будемо говорити про стоматологічну патологію, тому є такі біотопи, як каріозна порожнина, як кореневі канали інфіковані, де живе все, включаючи водорості, переважно анаеробної групи, яке спричиняє дуже багато проблем для організму дитина, потім педіатри шукають причину, а вона, формуючи ендокардит, живе в ясеневій кишені чи живе в кореневому каналі.
На сьогодні в порожнині рота, в біофільмі порожнина рота ідентифіковано більше 700 видів бактерій. Це тільки бактерії, а ми з вами побачимо, що там є і грибки, і простіші, є і віром порожнини рота, і ті папіломовіруси, про які ми сьогодні з вами чули, і віруси герпесу, інфекційний мононуклеоз – це все те, що живе в порожнині рота, з яким ми постійно контактуємо. Але в нас є інструмент, який ми пропагуємо, до якого запрошуємо, до пропаганди якого запрошуємо залучати вас. Дуже простий інструмент. Якщо людина двічі на день почистила зуби так, як це положено, то вона зменшила кількість мікроорганізмів порожнини рота у 100 разів. Прекрасний інструмент, тому ним теж запрошую користуватись. Я вам говорила, що в нас сьогодні буде деяка втрата ілюзій. От ми зараз з вами побачимо клінічну модель стоматологічного здоров'я 12-річної дитини. І ми з вами побачимо, що в неї, крім карієсу зубів, Україна є в червоній зоні по поширеності карієсу. Це перевищення 70% у 12-річних дітей. Червона зона говорить про те, що служба стоматологів не справляється і не може справитися з цією ситуацією. Саме тому ми з вами сьогодні і спілкуємося, з педіатрами на всіх рівнях, тому що це не тільки завдання стоматолога. І є інструменти, які дозволяють пропагувати ті підходи, ті інструменти, про які ми будемо говорити сьогодні, для того, щоб і фахівці першої ланки, першого дотику, і педіатри, і сімейні лікарі долучались до цього процесу. Скажемо, найгіршу ситуацію людина може втратити зуби, це дуже погано, але паралельно втрачаючи зуби, вона втрачає здоров'я. Тому що ті осередки хронічного сепсису, які перебувають в порожнині рота, вони не тільки є джерелом інфекції, але джерелом сенсибілізації, надмірного навантаження на імунну систему. І це дуже не сприяє здоров'ю дитини. Друга нозологічна форма, яка супроводжує нашу 12-річну дитину в 3/4 імовірності випадків, це хронічний катаральний гінгівіт. Я потім не буду зупинятися на тому детально, але скажу, що всі ті бактерії, які викликають пародонтити, це те, що викликає кровоточивість і подальшу втрату зубів, живуть у 12-річних дітей в формі катарального гінгівіту і очікують просто свого часу. І третя патологія – це зубощелепні аномалії, деформації, на які нема у сьогоднішніх батьків ні часу, ні грошей для того, щоб лікувати. Я думаю, що Мирослава Стефанівна Дрогомерецька більш детально зупиниться потім на цій ситуації. Підведемо першу нашу проміжну таку риску і побачимо, що на одну дитину припадає дві нозологічні форми. При цьому ця дитина вважається в Україні здоровою. Вона є здоровою, повноцінною, нічого страшного, що вона стоматологічно вже є скомпрометована. Хочу звернути увагу на те, що, про що говорять у всьому світі, і що вважається дуже негативними маркерами в Україні також. По протоколам догляду за здоровою дитиною стоматолог до 3-річного віку цю здорову дитину не бачить. Вона за цей час перестає бути здоровою, вона має сформований карієс. Причому, подивіться, будь ласка, на проградієнтне зростання карієсу. Ви всі бачите цих дітей, коли оглядаєте порожнину рота, коли каже дитина вам це А. Вона відкриває А, і ви бачите не білі зубки, як це має бути, а трошки зовсім не білі, а такі чорненькі в переважної більшості дітей, бо до 3-річного віку ми маємо біля 80% дітей, які вже мають карієс, і 5-6 уражених зубів, а стоматолог ще дитину не бачив. Як він може профілактувати в цій ситуації? Така важка, майже безнадійна ситуація. Ось причина. Ось причина. Це не українська точка зору, це світова точка зору, це так званий пляшечковий карієс, коли дитина з солодкими сумішами засинає. Так само шкодить зубам липке печиво, після якого не здійснюється догляд за порожниною рота. Ми сьогодні будемо говорити про так звані важливі дрібнички.
Це дрібничка, але ця дрібничка, коли вона отак впливає на дитину, вона призводить до двох речей. Розвивається карієс, і оця соска, яка ось так лежить, вона лежить на нижній щелепі, не розвивається нижня щелепа. Все дуже просто, а потім дитини недорозвинена нижня щелепа, і є аномалії і деформації зубощелепні. Це така культова в нас таблиця, її в нас Всесвітня організація стоматологічна розповсюджує про інфікування збудниками карієсу. І ось в той період, коли зуби у дитини прорізуються, іде проградієнтне збільшення, дивіться, як швидко збільшується кількість карієсогенної мікрофлори у дитини. Ми сьогодні побачимо з вами звідки. Ось звідки. Це дослідження, яке було проведено на початку 2010 року, воно стосувалося джерела інфікування. Ми будемо говорити, що не тільки стрептококк мутанс винний у тому, що у дитині погані зуби, але це одна з бактерій, які має конкурентні переваги. Ну, так воно є. Якщо мама має 100 тисяч одиниць колоній утворюючих в мілілітрі, то дитина стандартно має 1000. Мама є джерелом. Мама є джерелом. Тому, якщо ми будемо говорити про профілактику, то ми маємо починати профілактику з мами, з модифікації її поведінки, її здоров'я, її впливу на дитину, а не з дитини, яка в трьохрічному віці вже має карієс. Ось тепер ми побачимо цей мікробіом. Коли ви гарно на нього подивитесь, ви так, може, зі здивуванням, знаєте всі ті мікроорганізми, про які сьогодні говорили. І ті, що спричиняють захворювання верхніх дихальних шляхів, і ті, що будуть завтра говорити, спричиняють ураження органів травлення, вони всі з задоволенням переживають у порожнині рота. Вони створюють так звану резидентну, тобто постійну мікрофлору, і в цій флорі є переважно аероби і факультативні анаероби, але досить велика кількість облігатних анаеробів, про яких ми знаємо, але які ми ніколи не побачимо лабораторно. Ми їх не сіємо, їх більшість, але ми ніколи їх не побачимо. Є і простіші, ті самі трихомонади, які в порожнині рота є складовою частиною, є значною мірою розвинений мікобіом, бо є різні види грибів, включаючи аспергілюс і включаючи гриби родокандида. Непостійна мікрофлора – це та мікрофлора, яка спричиняє патологію. Зверніть, будь ласка, увагу, і кліпсієли, і шеріхи, все, що хочете. В порожнині рота є резервуар. І чим більше патологічних осередків в порожнині рота, тим більш різноманітний резервуар. В каріозній порожнині ви знайдете і гнилісну флору, яка спричиняє важку патологію кишечнику, і ту мікрофлору, яка спричиняє формування в подальшому ендокардитів. Ось так виглядає мікрофлора, яка спричиняє карієс. Бачите, є цікава ситуація, бо стоматологи говорять про те, що лактобактерії мають різні функції. І різні лактобактерії по-різному себе поводять стосовно формування карієсу зубів. Але найбільша група карієсогенних мікроорганізмів – це, безумовно, стрептококи. Це методом таким мікробіологічним визначали. В нас є і так само доказові джерела, які визначали ДНК полімеразним методом, профіль мікробіологічний. Чому мутанс? А в нього прекрасні конкурентні переваги. Він дуже гарно метаболізує цукор, дуже швидко закисляє середовище, і в цьому середовищі стає незручно жити іншим бактеріям. Він приліпає до поверхні пелікули зубу, моментально колонізуючи її, і є основою для створення так званого назубного біофільму. Один із перших біофільмів, який був вивчений досконало. Бо це будиночок, який будується постійно. Зуби почистили, зруйнували глибину будиночку, він відновився.
Вже сьогодні говорила Галина Володимирівна кілька разів, і я вам дам дослідження 2009 року, яке так і називається «Життя в присутності постійних гостей». Якщо є одна з бактерій, з високою імовірністю є її колеги і друзі. От імовірність цих колегіальних відносин і представлена буде в кількох слайдах. Колеги, які спричиняють захворювання твердих тканин зубів, і колеги, які будуть спричиняти захворювання ясен. Це дуже цікавий слайд, він візуалізує співжиття, співпрацю двох бактерій. Стрептококка мутанс і грибів роду кандида. Бачите, чудові друзі на зубному біофільмі, і один і другий підвищують потенційний ризик формування карієсу. Мікроекологія захворювань тканин парадонту, тут у нас з'являються інші гравці, тут з'являються більш такі важковаговики, актинобактерії, парфіромонаси. Це вже анаеробні бактерії, які здатні руйнувати кістку. Причому вони останніми роками проявляють велику здатність до антибіотикорезистентності. Ось я вам обіцяла другий слайд. З ким же співпрацюють ці бактерії? Наприклад, фузобактерії, які також спричиняють захворювання тканин парадонту, так званий фузоспорілярний симбіоз, який викликає в нас виразково-некротичний гінгівіт в стоматологічній практиці, а в педіатричній практиці викликає, крім того, ще і ангіну Симановського, Плаута, Вінсана. Ось ця складова, вона є складовою нормофлори. Погіршується тільки тоді, коли організму стає погано. Ну і так далі, і так далі. Друзі актиномицет, друзі превотел. Таким чином, ми можемо сказати, що, звичайно, мікрофлора порожнини рота є надзвичайно різноманітною. Друге, що треба сказати, її ми не можемо прибрати, як би ми не хотіли. Чим гірше стоматологічний статус, тим більше умовно-патогенної мікрофлори, яка шкодить здоров'ю дитини і людини. А зараз я вам покажу кілька таких підходів, які ми пропагуємо впродовж останніх років, які мають бути досить цікавими. Прошу, Галина Володимирівна. Ну, я дуже люблю цей слайд, він чудний. Це та проблема, про яку говорить Наталя Олегівна, вона є проблемою мультидисциплінарною, тому ми і постаралися зробити такий мультидисциплінарний дует, де би хоча б визначилися з роллю педіатра і стоматолога в профілактиці і в лікуванні цієї патології, ну, по крайній мірі, хоча б виявлені. Це наша, як кажуть, я перепрошую за це слово, наші косяки педіатричні, тому що ми не проводимо роботу, не пояснюємо батькам, що ротова порожнина – це в мільйон разів грязніше місце, брудніше місце, ніж якщо, допустимо, та ж пустишка чи соска впаде на підлогу, а батьки і дідусі, бабусі, вони думають, що якщо я візьму соску цю в рот, а стоматологи дуже гарно це називається... Пероральна стерилізація. Пероральна стерилізація. І вони потім розказують, що їх десь дітей інфікували в роддомі. Так. Хтось чужий. А це не чужий. От вони. От бачите, що вони роблять. І ця картинка дуже гарно демонструє, звідки дитина бере герпеси, звідки вона бере гриби, звідки вона бере навіть трихомонаси. Безумовно. Так. Хламідії іноді так само. Хламідії. Це все звідти далі. І я хочу сказати, що без сумніву ми повинні перш за все акцентувати увагу на профілактику. Ми сьогодні з вами побачимо три таких не дуже важких, але важливих момента, які можна назвати просто лайфхаком. Це те, що останнім часом ми пропонуємо зробити невеликий вплив, який дає дуже позитивні наслідки. Ми з вами поговоримо, як уникнути інфікування. Тобто кілька слів скажемо про первинну профілактику, розглядаючи профілактику інфікування.
Ми поговоримо про превентивну терапію. Тоді, коли ми не хочемо, щоб з гострої форми захворювання стало рецидивуюче. Ми сьогодні торкнемося стоматитів в невеликій кількості, їх величезна кількість. І тільки одна форма з них – це травматичний. Тут безпосередня травма не залежить від загальносоматичного стану. Всі інші безпосередньо пов'язані з загальносоматичним станом. І поговоримо про профілактику рецидивів в плані, як уникнути рецидиву у пацієнта, у якого є це захворювання. Як не натиснути на тригер, щоб не виник цей рецидив. Первинна профілактика, а тут ми давайте ще раз з вами подивимося. Ми з вами сьогодні говорили, що немає здорових стоматологічно дітей. А тепер побачимо, подивимося на первинну профілактику з точки зору носійства. Як бути в ситуації, коли 98% дорослого населення є носіями вірусів герпесу? А ризик цей виникає як ризик ТОРЧ-інфекції у вагітних і у дітей перших років життя у формі гострого герпетичного стоматиту. Як бути з кандидозом, коли носіями грибів роду кандида є все населення, а інфікованість продуктів харчування перевищує 70%? Як бути з носіями фузоспірілярної інфекції, коли хворі на пародонтит дорослі – це здорові соматично дорослі? Це вершина айсберга, яка не розпізнається не тільки пацієнтами і не усвідомлюється, але й лікарями. Ми всі живемо в одному світі. Без сумніву. Скажімо так, наш фрагмент педіатричний в цій проблемі в не інфікувати. Перш за все, оце найважливіше, зробити все, щоб не було інфікування. Тобто це не повинні дорослі люди їсти, ви знаєте, от якщо дитинка зовсім маленька, там перший рік, правда? То ми стараємося там чашку окремо, ложечку окремо, срібну ще й прикупляємо, так, і так далі. Як тільки чуть-чуть стало більше, все, ми вже її даємо з своєї посуди і все. І при цьому забуваємо, що ми навіть собі не думаємо про це, що в нас можуть бути якісь вогнища, інфекції в ротовій порожнині і так далі. То, що Наталія Олегівна казала про гриби, це така проблема величезна. От, наприклад, якщо навіть ми купляємо свіжі овочі, так, чи фрукти, і вони зберігаються в холодильнику 2-3 дні, це обсіменіння грибами надзвичайно великого ступеню. Ми про це навіть не думаємо, а це правда. Я не кажу вже про якісь такі речі, як там молоко чи молочні креми, продукти, тривало зберігання м'яса, м'ясні продукти. Далі. Вони всі мають, на жаль. Тому наше завдання – говорити батькам, щоб, будь ласка, будьте уважні в цьому плані, не допускайте, щоб дитина інфікувалася маленька. Так. І, звичайно, в цьому плані надзвичайно важливо, що, бачите, Тетяна Миколаївна показувала щіточки для, це для тих дітей, в яких зубки тільки прорізались, на пальчик надівати. Так. Я знала про це як педіатр десь років 2 тому і була дуже здивована. В Англії я про це почула, в Великобританії. А оказується, в нас теж це є. Тільки ми це чомусь не знаємо і не рекомендуємо. А вони показують, зуб виліз перший. Зразу показують стоматологу, чи все добре. І стоматолог їм каже, як треба з тим зубом себе вести. І тому вони зберігають стоматологічне здоров'я і по великому рахунку здоров'я соматичне. Так. Шановні колеги, коли ми питаємо маму, як вона навчає гігієні порожнини рота, мама каже, так як мене навчала бабця. От як її навчала бабця, коли не було засобів гігієни. Тому треба бути абсолютно чітко свідомим того, що в сім'ях наших пацієнтів немає ефективної щоденної гігієни порожнини рота. А про регулярну професійну гігієну стоматологічну ми тільки починаємо говорити, ми тільки інформуємо про це наших пацієнтів. І тому зовсім не дивно, що в наших дітей ми говоримо про про рекурентну патологію. Пам'ятаєте, я казала про те, що з одного боку це може бути зниження захисних сил в ротовій тій же самі порожнині, а з другого боку це може бути дуже велика агресія з боку інфекційного агенту, що є в основі формування от того переліку, великого переліку захворювань, які так і називаються sore throat, біль в горлі, до яких відносяться і гнів,
конъюнктивіти, і фарингіти, і тонзиліти, і ларингіти, і стоматити, і вся оця нозологічна група велика. Група. Так. Так, так. Іноді лікар може сказати, так, це гінгівіт. Іноді може сказати, це стоматит. Але переважна більшість, більше 70% оцього болю в ротоглотці, воно не має назви. Воно так і залишається на рівні біль у роті. Біль у роті – клінічна маска стоматит. По-різному пацієнти реагують на те, що у них у порожнині рота щось виникає. Ми зараз не будемо говорити про те, як ми рекомендуємо педіатрам лікувати стоматит у дорослих. Це не є нашою метою. Ми говоримо про те, що ми маємо акцентувати увагу батьків, що якщо у них є біль у ротоглотці, і вони не, а вони не ходять до стоматолога з цим болем, то цей біль у ротоглотці може бути клінічною маскою будь-якого стоматиту. Будь-якого, в мінорній, в маленькій формі, може бути від маленької травми, при, от просто поцарапався під час їди, до маніфестації інфекційного мононуклеозу, чи від клінічної маски псевдомембранозного кандидозу при різкому зниженні захисних сил організму. Але при цьому доросла людина контактує з дитиною. І треба говорити, що це складова нашого здорового побуту. Якщо є запальні явища в ротоглотці, і пацієнти, наші дорослі пацієнти, мама і тата, не хочуть іти до лікаря, то з цим треба щось також обов'язково робити. Перше, треба подумати про те, що там обов'язково є інфекційний чинник. І уникати прямого контакту з дітьми і вагітними. Ну, взагалі, треба населенню пояснювати, що будь-яка людина, яка прийшла додому, не повинна цілувати в губи дитину. Це перше, що треба зробити. І не повинна тісто контактувати з вагітною, якщо вона є удома. При наявності ротоглоткового болю, при наявності невідомих, нечитабельних ознак запалення, треба використовувати препарати широкого спектру дії з мінімальним негативним впливом на організм, які мають антисептичний, імуномодулюючий і протизапальний ефект. От дуже часто з цією метою сьогодні використовують препарати, які містять гексетидин. Зараз є так звані стоматологічні протоколи, стоматологічні гайдлайн, де багато років використовували як препарат для цієї групи хлоргексидини. На жаль, на сьогодні ми ці препарати використати не можуть. Вони є ефективними, безумовно, але вони дуже негативно впливають на стан мікробіоти, про яку ми з вами сьогодні і говоримо. Гексетидини пригнічують ріст умовно-патогенної мікрофлори, мінімально впливаючи на нормофлору. Ефективність їх дуже висока, бо вони пригнічують анаероби від 1 до 8 дня на 83-86%, аероби, анаероби на 88-92%. Вони гарно контролюють грибкову інфекцію. Це є достатньо. Достатньо для того, щоб забрати вплив інфекційного чинника, бактеріального і грибкового. Переваги гексетидину у такій лікарській формі, як стоматидин, ви, мабуть, також знаєте цей препарат, ми його використовуємо дуже давно. Раніше використовували навіть на першому році життя, тому що препарат ну, гарний, придатний, а зараз внаслідок того, що він містить ну, всього 10% спиртової основи, мусимо використовувати чуть в більш так пізній віковий період. Але чим гарний саме стоматидин? Дуже гарно розподіляється, швидко. Швидко проникає у слизову оболонку, досить тривало там накопичується.
до 70 годин і більше, при цьому не проникаючи у кровоток. І що саме цікаво, 30 секунд ми полощемо нерозчиненим, ну, без цим розчином, нерозчиненим в воді, і півдня, півдоби маємо спокій того, що контролює. Це зручно. Це зручно. Тобто пацієнт не є прив'язаний до пляшечки. Розумієте, якщо ми скажемо дорослому пацієнту, що ти повинен розчинити, потім сходити, знайти вбиральню, щоб це зробити, це нереально. Він це робить зранку і ввечері. Ще такий препарат, який ми використовуємо, ну, як, буквально як паличку-виручалочку, це, звичайно, препарати лізоциму. Галина Володимирівна сьогодні говорила функції лізоциму. Це для нас дуже важливо. Антиадгезивна функція. Якщо бактерія не є, не здатна до швидкої адгезії, в неї нема конкурентних переваг, вона не залишиться в цьому біофільмі. Лізоцим є неспецифічним фактором захисту. Фактично, це замісна терапія. В той час, коли падає власний захист, ми отримуємо порцію власного захисту. За рахунок дуже зручний використання. Фізіологічний. Він фізіологічний, він дуже зручний у використанні, його зручно носити. І він містить ще піридоксиногідрохлорид, гарний регенератор. Тобто прискорює, от там, де є ерозії, досить швидко це все загоюється. Поговоримо про вагітних і про профілактику їх, профілактику і їх запальних захворювань порожнини рота і твердих тканин зубів, і про те, як ми працюємо з вагітними для того, щоб вони не інфікували дитину в майбутньому. Це дуже важливий дуже компонент. Цікава тактика. Я дуже вам пропоную подумати над цим. Вона є дуже проста. Є бактерії, які на сьогодні доведено, що вони мають властивість діяти проти карієсогенних бактерій і проти парадонтопатогенних бактерій. Штам лактобактерій, яких прекрасно ви знаєте, це фізіологічний штам, виділений з грудного молока, який називається Lactobacillus reuteri protectis і prodentis. Ви гарно знаєте ці препарати, ми їх підглянули у педіатрів, в нашому гастроцентрі використовують маленьким діткам. І ми побачили те, що я вам трошки покажу пізніше, ми вже потім прочитали про те, що до нас робили ці дослідження. Є препарат Biogaia prodentis, який ми пропонуємо використовувати вагітним. Це дозволяється. Що це дозволяє, чого це дозволяє досягти? Якщо вагітні на першому, другому триместрі використовують цей препарат разом з візитами до стоматолога, вони зберігають свої зуби. В них не тільки карієсу менше, в них парадонтитів вагітних менше. Бо даний препарат контролює інфекційний чинник, який спричиняє і парадонтити, і карієс. Саме важливе, що ми з вами повинні зробити, це призначити перед пологами. Перед пологами, 36-38 тиждень, перед пологами призначення Biogaia prodentis пастилок для розсмоктування в порожнині рота вагітної призводить до дуже цікавого феномену. В перші дні і тижні життя дитина надлишково не інфікується цілою низкою бактерій. Зменшується навантаження бактеріальне. І якщо мама продовжує потім цю тактику, фізіологічну тактику неінфікування дитини під час вигодовування, продовжує використовувати Biogaia prodentis, у її дитини ризик виникнення карієсу значно зменшується. І у мами ризик виникнення карієсу і захворювань тканин парадонта значно зменшується. Тобто йдеться не про нашу флору, ту, що в мами є, її власну флору, а йдеться про парадонтогенну і карієсогенну. Карієсогенну мікрофлору. Яку може де завгодно отримати дитина. А це, до речі, дуже важливий момент. Ми про це навіть не говоримо ніколи.
А це просто. А це просто. Це просто. Цей крок є дуже простий, але він фізіологічний і зрозумілий. Тепер повернемося до цієї картинки, яку коментувала Галина Володимирівна з прекрасною сім'єю, яка радісно фотографувалась, смокчучи соски всією сім'єю разом. Я хочу вам сказати, що крім мами і тата, у цієї сім'ї ще є бабусі, дідусі, які з задоволенням проробляють ту ж саму маніпуляцію, а іноді няня. Дуже часто мама говорить, я погане, нічого дитині передати не можу. А те, скільки вона антибіотиків за своє життя прийняла, яка в неї порожнина рота, це не важливо, це не погане, це прекрасне. І коли вони дують на ту їжу з ложечки, або облизують цю ж саму їжу. Ложечку, так. Правда? Це святе тому... діло, і це не залежить навіть від ступеню... Абсолютно. Чи багата сім'я, чи бідна, це не має значення. Це стереотип поведінки. Це стереотип поведінки. І подолати цей стереотип поведінки стоматолог не може. По-перше, я вам скажу, що стоматологу не настільки довіряють в якості людини, яка призначає препарати, це правда. А по-друге, треба, щоб пройшли роки говоріння, виховування цього. Тому ми свідомим сім'ям говоримо про те, що ті люди, які мають контакт з дитиною і хочуть, щоб ця дитина росла більш здоровою стоматологічно також, мають раз на 3-6 місяців використовувати ту ж саму тактику використання лактобацилюс реутері у формі Biogaia Prodentis. Профілактично. Профілактично. Дітям. Далі цю тактику ми продовжуємо. І оця тактика вже напрацьована впродовж кількох років. От ми говорила про те, що підглянули Biogaia Prodentis краплі у наших колег-гастроентерологів. І для того, щоб, пам'ятаєте, показувала вікно інфікування, що тільки починають прорізуватись перші зубки, зразу з'являється Streptococcus mutans. От якраз в цей період дуже гарно додатково дати Biogaia Prodentis краплі. Дитина і так отримує, тому що досить часто педіатри призначають при гастрорізній патології. Зараз з'явилась для більш старших дітей дуже цікава форма, яка називається Biogaia Prodentis краплі, є з вітаміном D3, також в останні роки використовуємо. Нам дуже важливо, щоб дитина отримала D3 для дозрівання зубів. Biogaia Prodentis пастилки з вітаміном D3 для більш старших дітей вирішують дві проблеми. Зменшують вплив каріесогенної мікрофлори і дають 400 одиниць вітаміну D. Прекрасно, економічно і дуже гарно. А дітям, у яких є карієс, дітям, у яких є гінгівіт, оцей, пам'ятаєте, 12-річний стандарт, і карієс, і парадонтит, і гінгівіт, ми вже застосовуємо Biogaia Prodentis раз на 3-6 місяців, залежно від активності карієсу. Ми спостерігаємо зараз за цією групою дітей. Я думаю, що невдовзі ми зможемо вам дати більш тривалий такий період наших спостережень. Чому лактобацилюс реутері? Ну, по-перше, тому що вони також мають конкурентні переваги, вони прекрасно фіксуються до біофільму, вони прекрасна адгезія. Вони дуже гарно контролюють, пригнічують ріст тих умовно патогенних бактерій, які визивають карієс і захворювання тканин парадонта. І мають антиінфекційний вплив, що нам дуже важливо при лікуванні ряду стоматологічних захворювань. Виділяють фактор, який стримує, контролює ріст патогенного біофільму, такий як реутерін, з потужними антибактеріальними властивостями. На слайді представлена доказова база цього. Дуже цікаво, що цей препарат, він розроблений саме для стоматологів. Він спеціально для профілактики і лікування стоматологічних захворювань карієсу і захворювань тканин парадонту, ну і різних форм стоматитів, і тому використовується. Тобто перша частина нашої доповіді говорить про те, що профілактика інфікування та реінфікування має стосуватися всього кола партнерів. Перше наше питання проміжне, ми постараємося дуже швидко його з вами зараз, які пробіотичні препарати використовують для профілактики карієсу та захворювань тканин парадонту.
Якщо ми з вами разом почнемо проводити оцю тактику, яка зменшує вплив ротоглоточних запальних процесів і профілактику, запровадить профілактику карієсу з використанням пробіотику, я думаю, що це буде позитивно впливати. Ну, завдання ми справились. Що стосується біопароксу, то його зараз не використовують. Просто немає, так. Його не використовують. Не використовують, так, ще, їдемо. Ага, так. Ні, це ми так, їдемо далі. Зменшення імовірності рецидиву хронічних захворювань. В нас є пацієнти, у яких вже є кандидоз або вже є герпетична інфекція. Дуже покажу вам цікаву тактику, такий лайфхак, як ми робимо так, щоб у цих пацієнтів не було рецидиву. Ми орієнтуємо батьків на те, що є фактори ризику, які збільшують імовірність рецидиву. Це наявність, наприклад, хворого гострого інфекційного удома. Це подорожі. Особливо дитячі подорожі часто супроводжуються рецидивами стоматитів. Акліматизація, реакліматизація. Дитина знайомиться з оточуючим середовищем через язик, через рот. Ну, це зрозуміло. У новому колективі облизування одних ложок і одних чупа-чупсів супроводжується обміном мікрофлорою. Це традиційні речі, це маленький лайфхак, як запобігти. Ми стараємося говорити батькам так, якщо ваша дитина знаходиться зараз під впливом ризику, дайте препарат, що дозволить контролювати інфекційний чинник. Ви знаєте, що дитина йде в дитячий садок, а в неї мікотичні зайди, в неї стоматит. Дайте, будь ласка, лізобак дитині напередодні. Дайте кілька днів в той час, коли дитина адаптується в колективі. Це допоможе місцевому імунітету справитися. Це маленький лайфхак, який дозволяє не рецидивувати. Замісна терапія, тому що от в тому самому лісобакту найбільша кількість лізоциму серед всіх відомих зараз взагалі препаратів, що містять лізоцим. І тому вона йде як замісна імунотерапія місцева. Безумовно. Це допомагає дитині справитися з навантаженням. І лікування. Покажу дуже коротко два клінічних випадки. Ми сьогодні поговоримо про дві інфекційні форми стоматиту, про хронічний кандидоз порожнини рота. Це захворювання, яке не є таким простим, як здається. Гострий кандидоз бачать всі. Там яскраві нальоти, там все гарно. Хронічний кандидоз бачить далеко не кожен. 13 років звернулась за направленням педіатра. Скарги, неприємні відчуття на язику, наліт зайди. Що таке неприємні відчуття на язику? Коли дуже великий наліт, діти можуть казати, відчуваю щось лишнє на язику, наліпло, не відчуваю смаку. Коли ерозивна форма каже, я їм і п'ю, мені пече. І то кандидоз, просто форми різні, наліт, ще одна візитна картка, заїди, так? А крім заїд, ми зараз побачимо, ще буває одна форма. Скарги виникли після перенесеного бронхіту з використанням антибіотикотерапії. Язик став обкладеним, утворились заїди, в цей час виникли скарги на біль у животі, закреп і спазми. Супутні захворювання, хронічний холецистохолангіт, рефлюксна хвороба, хронічний гастродуоденіт. Ось так це виглядає. Це не виглядає як страшенна катастрофа, ні. Це виглядає як ось така невеличка заїдка, бачите? Ніжненька. Тут нема такої маніфестації, як при гострому кандидозі. Красивий язик. Так, от він якраз є в даному випадку візитною карткою. Ургентна терапія. Ми призначаємо гексетидин у формі стоматидину для ополіскувань. Ми з вами говорили, чому. Ми використовуємо лізобакт для того, щоб підвищити місцевий імунітет. І ми пробуємо визначити етіологічну роль грибів роду кандида. Ну, скажімо правду, цитологія є найбільш інформативним і найбільш дешевим методом лікування. Гексетидин дуже гарно впливає не тільки на гриби, але і на друзів грибів, на тих асоціантів, з яким гриби прекрасно себе відчувають. І дуже часто використовується в стоматології як базовий препарат.
Гекситидин впливає не тільки на альбіканс. От якщо ви гарно подивитесь на протигрибкові препарати, ви побачите, що навіть золотий стандарт наш, да, флуканазол, він не на всі види грибів впливає по інструкції. Тому іноді ми стикаємося з резистентними штамами, і це є проблема. Гекситидин гарно тримає, гарно впливає на ці препарати, гарно утримуючи концентрацію. Ми мали нагоду провести клінічне випробування саме оцього комплексу місцевого лікування стоматидину і лізоциму і побачили позитивний вплив на мікрофлору порожнини рота. Використовували і у дітей дошкільного віку, і більше дітей старшого віку. І використовуємо досить часто саме таке призначення. Результати нами опубліковані в наших провідних виданнях. Цитологія. Ми отримали позитивні результати цитології на другому відвіданні. Мікологія. Ну, ми її побачимо вже пізніше, після того, як вони виросли. 5,5 колоній утворюючих одиниць в мілілітрі – це дуже багато, але дивіться, будь ласка, що ми бачимо при цьому і в дистальних відділах кишечнику. Тобто це не є гостра форма, це швидше за все є, зараз Галина Володимирівна скаже, це не є первинно гострий стоматит кандидозний. У цієї дитини є хронічне кандидоносійство, джерелом не є порожнина рота. Для того, щоб уникнути рецидивів, ми призначаємо біогає Продентіс, тому що препарат дозволяє контролювати ріст грибів роду кандида, використовуємо впродовж 30 днів курсом. І я вам говорила, скеровування оцих ризиків, так, ми пропонуємо використовувати Лізобак. Ще раз нагадаю, що лактобацилліс реутері, який є в цьому препараті, вони досить активно пригнічують ріст і грибів роду кандида. Це профіль впливу Lactobacillus reuteri. Подивіться, на яку кількість бактерій, фактично на все те, що живе в порожнині рота, даний препарат впливає. Нагадаємо, що до складу лізобакту входить піридоксиногідрохлорид, що дозволяє відновити трофіку. Давайте коротко відповімо на питання про антисептики для полоскання ротоглотки. І ще коротко в нас буде один клінічний випадок. Перебор. Гекситидин. Ну, дякую. Значить, гарно ми почули. Тепер використовую для замісної терапії. Які з факторів використовую для замісної терапії? Для замісної терапії. А я почну, поки будете говорити, скажу, що хронічний рецидивуючий афтозний стоматит є дуже цікавим захворюванням. Захворювання виникає, болить до того, поки виникне елемент в порожнині рота, елемент болить набагато більше, ніж він виглядає. І цікавинка цього захворювання є те, що бачать це, дякую, прекрасні результати, бачать це захворювання стоматологи, приходять до нього, от з цим захворюванням ідуть до стоматологів, а стоматолог тільки може сказати, що це афтозний стоматит, із задоволенням відправить, наприклад, в Київський міський гастроцентр. Так, щоб, бо ми прекрасно вже знаємо, майже от більше 20-25 років співпрацюємо і знаємо, що за цією клінічною маскою якраз ховається величезна цілий кількість букет захворювань органів, так, травлення. 17 років, 4 дні тому назад біль на язику, під губою, пацієнт казав, свербить, повзають мурашки, печіння. Що відбувається? Відбувається локальний спазм. Спазм судин, і на цьому місці виникає некроз. Спазм і некроз. Це сигнальне захворювання. 2 дні тому назад пацієнт побачив язви, хворіє з 2008 року, переніс гостру кишкову інфекцію, бронхіт, отримував антибіотики. Вперше виразки виникли на губі, загоювались довго. Рецидивує 2-6 разів на рік. А тепер згадаємо, захворювання сигнальне. Стоматолог не лікує, він скеровує і допомагає зменшити симптоми.
супутні хронічний гастродуоденіт, рефлюксна хвороба з підвищеною кислотоутворюючою функцією, ну все як завжди, хронічний тонзиліт, нічого нового. Подивимося, як виглядає пацієнт. Зараз я покажу його язик. Подивіться, будь ласка. А тепер ми подивимося язик в анфас і в профіль. Іноді показати язик буває з діагностичною цінністю дуже корисно. А тепер подивіться. Ось така форма говорить про те, що тут формується рубець. Це глибоке некротичне ураження. Чим тяжче тут, тим гірший загальний стан дитини. Що ми використовуємо в цій ситуації? Гексетидин для полоскання. Ще вам скажу про один препарат, який ми використовуємо для того, щоб зменшити прояви запалення, які призведуть до рубцювання. Ми не хочемо, щоб язик рубцювався. Це дискомфорт для дитини. Це препарат, який називається бензодамін, хімічна формула. Використовуємо його у формі фортези. Досить часто використовуємо зараз в стоматології як препарат, який має ну, такі гарні властивості і обезболюючі, і протизапальні. Це слайд, який говорить про використання гексетидину саме при хронічному рецидивуючому автозному стоматиті. Досить широко використовується в стоматології. І бензодаміни в формі фортези ми використовуємо у формі спрея, локально можна бризнути на місце або полоскання. Дуже швидко він адсорбується, дає дуже швидко обезболюючий ефект, і його протизапальні властивості є надзвичайно високі, на рівні протизапальних цитокінів, тобто він не дасть можливість у дитини сформуватися рубцю. Використовуємо Біогая Продентіс як протирецидивний препарат, враховуючи те, що ми знаємо, що у цієї дитини є серйозні мікроекологічні порушення, лактулозу і айвіт в призначення. Хочу показати вам ще раз, от дуже така цікава цікавинка для нас, що лактобацилюс реутері впливають на гелікобактер пілорі. Це теж є одна з причин, чому ми використовуємо для наших дітей. Ну і покажу вам, теж мені страшенно сподобалася фотографія, щасливий тато, який вилікував у дитини стоматит. У дитини прокрашені ноги, руки, але тато є щасливий, тому що він досяг свого результату в житті. Знаєте, іноді пацієнти, які приходять, говорять так, ви знаєте, до нас вчора приходили, стукали у двері сусіди і казали: «Родителі, перестаньте мучити животних, ми от в службу защити животних подадим жалобу». Змазали рот, напевно. Каже, вони ж не знали, що це ми ребенка обрабатываємо. Зеленкою. Дякую, ще раз також з весною дякую. Мені дуже хотілося, щоб ми як педіатри почули оцю точку зору. Ви бачите, скільки нюансів треба знати для того, щоб так просто на пальцях фактично попередити ту патологію, з якою ми потім так тяжко, так довго боремося і не можемо ніяк її побороти. Дякую за увагу.